Опломбовану скриню з грошима благодійників розкрили. Прозора ємність протягом новорічних свят розміщувалася на території Різдвяного ярмарку у середмісті Хмельницького. Так містяни збирали кошти на придбання дихального обладнання для міської дитячої лікарні, а саме пульсоксиметрів – приладів, що контролюють насичення крові киснем. Таке обладнання у лікарні є, але не забезпечує всіх потреб, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Є пульсоксиметри, але вони не забезпечують повної потреби. І вони є різні по своїй специфікації. Один показує тільки насичення кисню, інший показує і пульс, і тиск вимірює. Скільки саме пульсоксиметрів вдасться закупити, медики наразі не знають. У скрині купюри номіналом від 1 до 100 гривень. Волонтери підсумовують, назбирали більше 11 тисяч гривень. Загальна сума, яку зібрали на Різдвяному ярмарку, становить 11 486 гривень і 80 копійок. Під час новорічно-різдвяних свят у холі кінотеатру імені Шевченка діяв і пункт прийому речей для хмельницьких сиротинців та реабілітаційних центрів. Сюди усі бажаючі приносили одяг, солодощі та іграшки, каже заступник начальника міського управління праці та соцзахисту населення Валентина Костенецька. Ми передамо це центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Школа життя», центру реабілітації осіб з розумовою сталістю родини «Затишок», будинкам сімейного типу, де виховуються діти, будинку дитини «Берізка». Благодійний марафон на Різдвяному ярмарку у Хмельницькому відбувся вперше. Організатори обіцяють наступного року ініціативу повторити, а також показати обладнання, яке придбають за благодійні кошти для реанімації міської дитячої лікарні. Світлана Русіна, Володимир Сапирикін, новини Поділля Центр.